передової погані новини. Сьогодні від кулі ворожого снайпера загинув наш воїн. Загалом терористи гатили вже 9 разів біля Гнутового, Мар'їнки, Красногорівки і Лебединського. Тим часом фактам вдалося поспілкуватися безпосередньо з командувачем об'єднаних сил Сергієм Наєвим про стратегію української армії в ексклюзивному репортажі Анастасії Федченко. Доброго дня, Настя. Вітаю вас. І слава Україні. Героям слава. Командувач об'єднаних сил Сергій Наєв щодня буває на лінії зіткнення, куди саме їхати обирає на світанку. Ранок починається десь близько 6 години ранку. Починає приймати доповіді від тих посадових осіб, які здійснюють розвідку, які здійснюють контроль за загальною ситуацією. Про приїзд підлеглих не попереджає. Сьогодні він на позиціях об'єднаних сил біля Авдіївки. Командир підрозділу звітує про ситуацію. Російські окупанти нарощують чисельність бандформувань, підтягли танки і артилерію. Готовлять якийсь удар на напрямку дії, та підрозділ артилерії будуть в цьому приймати безпосередню участь, як в артилерійській підготовці атаки, так і підтримці військ, що наступають. На опорних пунктах посилене спостереження. Щодо можливих провокацій ворога, проведення... Доведено все, доведено в зв'язку з військовим станом, доведена повищена бойова готовність. Все нормально, все тихо. В принципі, до всього готові, в будь-який момент готові до будь-яких дій. Нещодавні заяви терористичних керівників фейкових республік про те, що українські військові 14 грудня підуть у наступ, командувач об'єднаних сил називає провокацією. Ці провокації не пройдуть. Відповідно, об'єднані сили не мають наміру здійснювати наступ, тим паче по лікалам ворога, які він розповсюджує. Ми наразі укріплюємо оборону і готуємося до відбиття російської агресії. На окупованих територіях кількість тих, хто розчарувався в самопроголошених республіках, невпинно зростає. Дедалі більше людей хочуть повернутися в Україну. Повернути тимчасово окуповані території – місія дипломатів. Однак військові теж мають свою стратегію. Ми здійснюємо не лише заяви, тобто не лише спілкуємося словами, а ми підтверджуємо справжніми діями те, що у нас відбувається. Тут безпечно, значить така ж сама безпека і буде там. Далі за планом – танкові навчання у районі відведення. Командир підрозділу отримує план навчань. За легендою, російські окупанти прорвали лінію зіткнення. Тож танкові підрозділи мають швидко дістатися вогневого рубежа, відбити атаку і відновити оборону. Армійці впоралися. Якщо прийде час, вийдемо, займемо і дамо відсіч ворогу. Домовились? Так, точно. Питання, прохання є до мене? Відсутнє. Побільше, щоб насипати. Тут постійно тренуються і в разі справжнього прориву вчасно прийдуть на допомогу піхоті. До реальних вогневих рубежів висунемось згідно визначених часових показників. І хлопці морально і в професійному плані підготовлені до виконання завдання. Вони готові захищати нашу країну. І ворог отримує гідну відсіч. За навчання армійці отримали оцінку відмінно. Загалом зараз із запровадженням воєнного стану підрозділи приведені у повну бойову готовність. І якщо Росія спробує наступати, атаку ми відіб'ємо. Анастасія Федченко, Роман Щербаков та Андрій Білоїван. Факти. ICTV.